команди Галицька Здоба, номер бубець. Склад команди Меркурій на цей поєдинок, воротарі номер 20 Микола Вороновський. Зараз момент і забиває Богдан Стефанків. Тут прикра помилка, скільки розуміють Вороновського, і Богдан Стефанків відкриває рахунок. Командою Галицька Здоба, звичайно, було поставлено. Максимально просто грає Тарас. Тут класна гра від Коваля. Коваль не переграє. Олександр Гринишин. Передача на Парашчина. Парашчин м'яч тримає. Повертає він для Гринишина. Гринишин готує удар злівою. Мазур, удар! Пострілює Хомченко. Ще не забували, такі моменти були, як і в одних, так і в інших. 25-й Назар Парашчин, головний тренер Сергій Федорчук. Зараз моменти ще. Фактично лише на цей поєдинок його підключив. Зараз моменти ще. І що тут? Ну нарешті. Забиває Влад Мазур. Тут без шансів для суперника. Тут міг забивати Гринишин, але Гринишин... Станіцький, прямий удар. У таймі фактично в обох команд немає двох повноцінних четвірок. Ударик. Передача на Янєва. Янєв класно грає індивідуально. Янєв, удар. Мазур. Передача на Парашчина. Парашчин під удар. Янєв, момент Янєва. Удар. Танечник, непогано, удар, рикошет. Перший на м'ячі, тут чисто відбирає зараз м'яч Стегніцький, удар. Рішення зустрічі Стефанків. Стефанків тікає флангом, Стефанків, момент, і це гол. Забиває Павло Стегніцький, цей гол зробив Стефанків. Павло Стегніцький забиває гол фактично у порожній ворот. Богдан Стефанків, Галицька Здоба залишається на другому місці у чемпіонаті. І швидше за все так воно і буде. Хоча попереду ще останній тур, який точно розставить це